Мабуть, це були найкращі 2 тижні. Перше, я сюди приїхала на початку літа. Я не очікувала такого. Це було щось неймовірне. Тренінги, які тут проходять, вони допомагають зблизитися з людьми. Уперше, побачила свій отряд, я подумала, господи, я з ними не подружуся. Вони якісь такі усі дорослі. А потім ми починаємо працювати у групі. Я розумію, що вони не такі далекі від мене, як я вважала. Мені випав 5-й, це наймолодші діти, 14-13 років. Вони всі спочатку мовчали. Але зараз все змінилося, вони всі почали розмовляти. Дуже часто ми, підлітки, думаємо, що ми нікому не можемо розповісти. Але це не так. Це мені показав цей табір, тому що були люди, яких я знаю, тиждень. Я розповіла їм майже усе. Я виплакала усі свої сльози, вони розповідали мені своє. Я буду військовим. Я думаю, що грається з людьми, дітьми мені може допомогти. На Новий рік я розповіла, наскільки сильно я його люблю. Я обійняла його і розказала йому це. І я не жалкую, що це зробила, тому що, як виявилося, це був наш останній Новий рік разом. Для мене мій батько, він – це ідеал.